Друзі, всім привіт! Ми зараз перебуваємо на вулиці Гарматна. Тут, от давайте подивимося, попереду, там далі ремонт біля індустріального мосту. І ця вулиця Гарматна, зрозуміло, вона стала завантаженою. Знаходяться, зрозуміло, розумники, які вважають, що вони найрозумніші, і починають перти зустрічку. Звичайно, як тільки ти його зупиниш і зробиш зауваження, він починає розповідати якісь байки, тут немає розмітки і так далі. Ну, сьогодні з цими людьми будемо вчити правила дорожнього руху, розташування транспортних засобів на дорозі, правила обгону. Давайте підкажемо цим людям, може вони не знають. Ви... У вас пістолет? Так. Який Київ? Я в больницу опаздываю, блин, не срочно, у меня, блин, мама в больнице, что совсем, что ли? Вы уже десята. Я попросилась у мужчины. Так вы уже десята. Я попросилась у него. А десь было написано, что вы с встречкой едете, и там лекарня. Ты попросилась у всего потока или что? Точно? Стопудово. Давайте. Управление госохраны, отойдите от машины. Я предупреждаю. Управление госохраны, отойдите. Я попереджаю. Вот что ты творишь, управление госохраны? Напирай ты по встречке. А зачем ты ствол? Зачем ты ствол? Зачем ты ствол? Я замечание сделаю. Зачем ты бутылочку? Распрячь волны. Распрячь волны, люди, распрячь. Это замечание. Чем ты агрессивный? Уже прими это замечание, можно? Едь дальше. Можно? Ты спеши. Можно? Ты спеши. Можно. Ты спеши. Ты спешил и сейчас хочешь втянуться в криминал. Зачем оно тебе надо? Зачем оно тебе надо? Їдьте далі і відклеїте. Стійте, стійте на відстані, стійте. Розпрячте руку. Та я сказав. Я бачу людину, яка плює і їде зустрічкою. По-хамськи. По-хамськи. Я бачу вас, який по-хамськи їде і плює на інших людей. Ви зараз вискакуєте, щось тримаєте? Вас... Молодий чоловік, ви... У вас пістолет? Так. Покажіть. Тільки так, ну, акуратно, покажіть. Тільки на мене не спрямовуйте. Ви інші слова знаєте? Так. Які? У вас дуже бідний лексичний запас. Кожен раз. Це правильно. Так, що, самий умний? Так виховуємо. Так, він давно пора. Соромно? Соромно. Водій тролейбуса везе людей. Соромно і порушую. Та ми чуємо, це не цікаві байки, запізнюються. Всі запізнюються. Ви думаєте, ви один запізнюєтесь? Та всі вони за вами стоять, кудись запізнюються. Ви майте совість. Що з них візьмеш? Ну, серйозно, друзі, давайте оце про запізнюється. Це не цікаво. Знаєте, я вважаю, що це государство повинно мати совість, що 3 роки вони не можуть зробити просто. Що ми, громадяни, можемо зробити? Нічого. Хто голосував за тих людей? Я не голосувала, ніколи не голосувала. Ви взагалі не голосуєте? Чи голосуєте? Я проти всіх. Ага, тоді ваш голос пішов корупціонерам. Який Київ? Чітко, тільки при дитині утримайте, будь ласка. Ні, вас. Добре, це добре. Хай він виросте людиною нового покоління. Я йому бажаю цього. Всього найкращого.
Я хочу сказати, що це якийсь просто дурдом і каша в головах наших громадян, які просто елементарно, про які правила дорожнього руху ми можемо говорити. Та вони людей не поважають, вони нікого не поважають. Вони от думають, що їхня священна дупа, вона найголовніша в цьому житті і в цьому світі. Тому ми їм підказуємо це. Друзі, я хочу сказати, от зараз хто зі мною, подивіться, будь ласка. Мої всі топ-патрони, Аня, всі ці люди, вони всі знайшли вільний час. Вони відірвалися від своїх занять. Друзі, я дякую, от реально вам всім. Ми скажемо це разом. 3-4. Не будьте ласями!